З вами навчально-просвітницька передача «Нема дурних». І я, її незмінна ведуча Ніна Степанько-Вишневецька. Часто чую, як люди хочуть повернутися жити в Радянський Союз. А ти кажеш, мені спочатку смішно, потім незрозуміло, моментами навіть страшно. Зараз поясню. По-перше, важко собі уявити сучасних людей, які в один момент опинилися там. Цікаво, наскільки довго їм там захочеться бути? Звідти не можна просто поїхати, наче з поганої відпустки. Там лиш можна прожити все життя. Та то я помню, як воно. Хочу на них глянути, коли їм захочеться з'їздити за кордон. І виявиться, що треба обов'язково дозволу у когось питати. Люди пишуть зі своїх телефонів з великими екранами, що хочуть повернутися в СССР. Але в СССРі ні в кого не було телефону з великими екранами. Великі проблеми? Так. Екранів? Ні. Пам'ятай, коли ти хочеш назад в СССР, то маєш зрозуміти, що ти береш все пакетом. Що, зразу все? А не тільки морозиво, пломбір і ковбасу по 2,20, але і брехню, цензуру, обмеження свободи і голодомор. Все лише іде одним пакетом. Під совєтськими прапорами не лише підкорювали космос і вигравали олімпіади. Під цими прапорами відправляли в Сибір і розстрілювали. Так, що ми пишемо? Слухай! Чому взагалі люди ностальгують? Напевно, хочуть згадувати, як їм було добре. Я теж іноді згадую, як воно було. Але я ностальгую за тим, що було насправді, а не за тим, як мене водили за носа. Знаєте, я нічого не знала про ту країну, в якій жила. Але в мені постійно жив страх. Як той квартирант, що не хоче з'їжджати. Я постійно боялась. Щось не те скажу, щось не так зроблю. З часом я звикла так жити і перестала його помічати. Він, напевно, і досі в мені. Я не можу його позбутися, як Грета Тунберг поліетиленових кульків. Багато хто теж звик до цього страху. Змирився з ним. Дехто навіть полюбив його як гірку мікстуру, яка ніби допомагає. А мені добре, а ти кого в куртку надінь? Ви знали, що страх – то не є нормально? Страх – то найбільший ворог прогресу. А спробуйте написати симфонію, коли вам страшно. Я не хочу знову боятись. У мене немає на це часу. Я думаю, у вас теж. Повірте, в світі стільки набагато цікавіших речей за СССР. Я не хочу постійно ностальгувати. З цього ніякої користі. Все це минуле. Туди не повернешся. Як на минулорічний розпродаж. Ми можемо згадувати минуле і жалітись, що все пройшло, а можемо не думати про нього зовсім. Давайте дивитись вперед. Це простіше, ніж вам здається. Я живу тут і зараз. Моє життя саме тут. Я хочу жити в державі, де на першому місці безпека, правда і свобода. Мені важливо, аби всі мали доступ до інформації, до всіх знань, могли самі обирати, що для них краще, а не стояти у вічній черзі за тим, що дадуть, навіть якщо це путівка в санаторій чи меблевий гарнітур. Хочу, аби люди згадували справжню радість. Люди щасливі не лише, коли ностальгують. Вони можуть бути щасливими в той самий момент, саме тепер, саме ви і саме зараз. Чому ні?